Ракетний удар, нальоти ворожих шахедів та постійні артилерійські обстріли. Тільки за минулу добу під вогнем противника 1,5 десятка населених пунктів. Більше про наслідки ворожих обстрілів та ситуацію на окупованому лівому березі Херсонщини поговоримо з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні на тепер? На жаль, обстріли тривають, і безпосередньо зараз вже... Пане Юрію, як нас чути? Ворог застосовує артилерійські системи, і в РСЗВ так само судячи по вибухам, по звукам, так само РСЗВ вони застосували. Станом на 18-ту годину у нас 3 людини було поранених, 2 з них потребували госпіталізації, зараз лікарі надають медичну допомогу вже в нашому медичному закладі. Одна людина отримала медичну допомогу амбулаторно. Уточніть, будь ласка, які наслідки от останніх ударів по Херсону? Чи є цивільна інфраструктура, яка зазнала критичних руйнувань? Прильоти попередньо по житловій забудові, по адміністративним будинкам. Зараз буде більше інформації, тому що попередньо є виклики по швидкої, але трохи пізніше буде детальна інформація. По лівобережній частині Херсонщини, на жаль, приходить інформація, що ворог значно посилив фільтраційні засоби стосовно наших людей після проведення так званих виборів. І знов акцент на чоловіках, які ще не стали на військовий облік. Суттєво обмежили пересування між громадами, дуже складне відношення на блокпостах до наших людей. І в Каховський район надходять дуже багато повідомлень про те, що не вдається окупаційній адміністрації відновити енергопостачання, газопостачання та водопостачання у більшості населених пунктів, в тому числі в місті Каховка. Стосовно фільтраційних заходів, як ви сказали, окупанти посилили їх. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Скоріше за всього, вони, на жаль, готуються до масової мобілізації чоловіків, те, про що попереджали постійно. Зрозуміло було, що постановка на облік, тотальна постановка на облік чоловіків – це лише перший етап цього процесу. І зараз вони, після того, як провели так звані вибори, вони готуються до другого етапу. Виїжджати зараз за межі Херсонщини чоловікам дуже складно. Через Крим дуже багато повідомлень про те, що людей розвертають. Але це все, що можливо. Якщо є медичні якісь документи, що людина їде на лікування або на хірургічне втручання в іншому регіоні, це ще працює. Люди виїжджають. І я звертаюся до всіх, не потрібно чекати, поки російська окупаційна адміністрація просто буде забирати наших чоловіків і зганяти їх в свої військові підрозділи. А чи були вже випадки затримання чоловіків? Можливо, маєте таку інформацію? Окремо випадки були масові, поки що ні. Так званий батальйон Маргєлова, який вони створили, нібито він повинен був бути добровольчим, вони не змогли його повноцінно сформувати, а навіть той особовий склад, який зараз там є, це не є мешканці Херсонщини в переважній більшості, або там ЛНР-ДНР когось вони перекинули, росіяни так само там є, але саме херсонців там практично немає. Як люди цьому протидіють, можливо, намагаються виїхати з окупованих територій? Що вони роблять для того, щоб не попасти в російське військо? Ті, хто знає, що вони в групі ризику, намагаються обмежити власне пересування, і це правильне рішення, тому що саме одна фільтраційних блокпостах, не на всіх блокпостах вони мають можливості перевіряти людей, скажімо так, чи є вони в списках на затримання, на арешт, на постановку на облік військовий. Але саме на фільтраційних блокпостах, там, на жаль, є працівники ФСБ, у яких є доступ до бази даних відповідний, і вони перевіряють там кожну людину. Якщо людина не переміщується через ці блокпости, вона відносно в безпеці. Але час від часу вони населений пункт просто закривають на в'їзд-виїзд і перевіряють кожну хату, кожну людину. Тому це не 100% гарантія безпеки для наших людей. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в регіоні з постачанням електрики, води і газу? На деокупованій території у нас більш-менш задовільна ситуація. Там, де
немає критичного пошкодження от інфраструктури енергетичної внаслідок обстрілів. Там люди мають доступ до енергопостачання, водопостачання, газопостачання. Є проблемні райони і в Херсоні, і це і наша Антонівка, і острів, там, де, на жаль, ну просто фізично неможливо зараз це відновити, тому що і багато пошкоджень, і постійні обстріли, і дуже близько до ворога. Ворог там має можливість застосовувати, ну там прямим наведенням відпрацьовувати по бригадам, які намагаються робити відновлення роботи. Є населені пункти, які так само, там ну дуже багато прильотів, в тому числі і КАБи, там відновлювати зараз практично неможливо цю інфраструктуру. Там працюють і волонтери, там працює військова адміністрація, допомагаючи людям, довозячи їм продукти харчування, предмети першої необхідності, ну, в першу чергу, евакуація. Але, на жаль, зараз дуже повільно люди виїжджають і погоджуються на от, тимчасову евакуацію з цих населених пунктів. Та прильоти там постійно. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.